Всім привіт! Сьогодні ми будемо ремонтувати ось цю відеокарточку. Це старушка Asus GT440 з 1 ГБ пам'яті. В принципі, з карточкою все нормально. Причина, по якій я її витяг, це почав підклинювати кулер. Він дуже сильно шумить і часом навіть перестає крутитися. Тому відеокарта в холостому ході нагрівається до 55-60 градусів. Що не є нормою. До самого вентилятора ми можемо добратися і так, достатньо відкрутити 4 болтика. Але оскільки я хочу поміняти заразом термопасту, тому що цій відеокарті вже років 9 і до неї ніхто не лазив, тому відкрутимо повністю весь радіатор. Ну що ж, приступимо до розборки. Так, відключаємо наш кулер. Ну так, вона засохша вже за 9 років. Як ми бачимо, термопаста вже як цемент. Її потрібно буде якось звідси убрати і ставити нову. Добре, зараз я відчищу це від пилюки і будемо продовжувати розбирати. І так, ми очистили чіп і радіатор від старої пасти. На радіаторі так взагалі воно була чистосваркою, їх хто приклеїв навіки, на силу одедрав. Здається, не поцарапано, все нормально. Плату ми поки що відкладаємо в стороночку, а зараз займемося вентилятором. І для зручності ми, мабуть, знімемо оцю пластмасову накладочку. І також в сторону. І тепер у нас сам вентилятор із радіатором. Знімаємо його. Ну що ж, я навіть боюсь його перевертати, тому що 99% він не є розборним. Щось мені так здається. Так, це радіатор в стороночку. Нам потрібно відклеїти оцю наклеєчку. І так, я очистив трошки вентилятор від пилі, і як ми бачимо, він у нас не розборний. В принципі, як на всіх і відеокартах.
Так, помучився я з цим кулером. Ні в яку він не хоче розбиратися. При спробі його роз'єднати, ламається пластмаска. Ушатав трошки плату вже всередині. Навіть просверлив отвір, щоб добратися до фіксуючої шайби, але ні в яку він не хоче розбиратися по-хорошому. Хаять за це виробника. Це, мабуть, і не потрібно. Кулер відпрацював майже 9 років. Asus красавчики, завжди поважав цю фірму, вміють робити надійну електроніку. Звичайно, шкода, що він не розбирається. Так би його помазали б, він би ще попрацював пару років. Ну що ж, такому виробнику, як Asus, це можна простити. Так що кулер, на жаль, піде в мусорку. А мені сьогодні прийшов новенький. Давайте зараз його розпакуємо. Ну, тут видно, що кулер новенький. Зараз будемо його ставити. Він абсолютно такий самий. 12 вольт, 0,5 ампер. І 4-піновий роз'ємчик. Збираємо систему охолодження. Ну що ж, систему охолодження ми склали. І тепер давайте займемося самою платою, а саме будемо наносити термопасту. Наносити ми будемо одну із самих кращих термопаст Arctic, це MX4. Звичайно, вона не з дешевих, але робимо ми це для себе, а для себе красивого нічого не жалко. Відкриваємо нашу термопасту і акуратно на центр невеличку кількість термопасти наносимо. На рахунок того, потрібно її розрівнювати чи ні, звичайно, можна зараз придавити її радіатором, вона розрівняється по кристалу, але я думаю, нема нічого важкого в тому, якщо ми її трошки підрівняємо самі. Для цього я використовую ось такий кусочок пластика. Беремо і акуратно її розрівнюємо по нашому кристалу. Все, ми розрівняли нашу термопасту. І тепер головне нам закріпити радіатор. І ще один такий важливий момент, що нам одразу потрібно сумістити отвори на радіаторі з отворами на платі. Якщо ви не впевнені, що одразу отак попадете, то можна, значить, використати інший спосіб. Зараз одразу підключимо коннектори, бо потім буде погано його це зробити. І беремо, вложимо радіатор, бажано під нього щось підмостити, щоб він трішки вище був.
термопаста в сторону. І тепер беремо. У мене є ось такі направляючі. Вставляємо одну направляючу сюди, іншу сюди. І тепер акуратно по цим направляючим опускаємо нашу плату. Я думаю, достатньо. Ми склали нашу відеокарточку. Система охолодження тримається, вентилятори крутяться, проводок ніде не мішає. Ну що ж, можна ставити і тестувати. Поставив я відеокарту після ремонту. Новенький вентилятор крутиться тихенько, все красиво. Зараз проженемо фунмарком, подивимося, як буде вести себе термопаста, наскільки ефективно я її наніс. І будемо сподіватися, що воно пропрацює ще пару років. Зараз ми її швиденько протестуємо на перегрів, оскільки до того, як була поміняна термопаста і почав клинити кулер, вона грілася в режимі холостому до 50-60 градусів, а під навантаженням там температура зашкалювала за всі 90 градусів. Тестувати будемо за допомогою програми FunMark. Скачати її можна з офіційного сайту. У мене вже вона є скачана, я не буду її скачувати, тому відкрию папочку з ярличком і запустимо нашу програму. Перше, що нам потрібно, це запустити програму GPU-Z. Оскільки в цій програмі у нас будуть відображатися всі характеристики нашої відеокарти. Перше вікно – це назва відеокарти, її пам'ять, всі частоти, і нам потрібне віконечко сенсор. Як ми бачимо, тут у нас відображається температура, частота, обороти вентилятора і саме навантаження карточки. Зараз вона завантажена на 1%, температура 45 градусів. І обороти вентилятора 34%. Це віконечко ми трішки в сторону, щоб нам видно було. І зараз запустимо тест. Тут можна вибрати розширення екрану. Ми поставимо HD. І старт. Ну що ж, пройшло 5 хвилин теста. Температура 74-75 градусів, обороти вентилятора 60%. Відеокарточка навантаження тримає. Раніше було за хвилину до 90 градусів нагрівалася. Так що, думаю, буде все в нормі. Можна зупиняти тест. Ну що ж, на цьому ремонт відеокарти можна вважати завершеним. Якщо відео було для вас корисне, лайки і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.